Сумах завершили ремонт поліклініки обласного онкодиспансеру. Чи покращилась доступність будівлі? 2 місяці у статусі ковід-інфікованої, історія хвороби якої не було. Під відеозапис із можливістю оскаржити результати. Так тепер складають іспити з водіння. Добрий вечір. Говоримо про події вівторка, 21 липня. У Сумах завершили ремонт поліклініки обласного онкодиспансеру. Роботи тривали майже рік. Це на півроку довше, ніж планували після проведення аукціону. Він відбувся торік улітку. Юлія Ніколаєва розкаже, що побачила та дізналась про тамтешнє оновлення. У відремонтованому двоповерховому приміщенні на Троїцькій 48 ще не приймають пацієнтів. На першому поверсі облаштований спеціальний підйомник на 4 сходинки для людей, яким їх здолати складно або пересуваються на візку. На дверях, куди можуть заїхати візочки, спеціальні стрічки. На 2-й поверх можна дістатися виключно східцями. Для людей з порушенням зору на поручнях є спеціальні наліпки зі шрифтом Брайля. Кабінети та коридори майже порожні, комп'ютерна техніка у коробках. На 1-му поверсі із кабінетів буде тільки ультразвукове дослідження і кабінет онкологічної комісії. На 2-му поверсі цього приміщення в нас буде вестися повністю прийом, де сидітимуть лікарі, ну і допоміжні приміщення, то службові, да, медсестринські. Кабінет кардіограми. В кабінети завезена апаратура, завезені столи, деякі кушетки і ще на підвозі будуть стільчики і деякі меблі. Аукціон провели влітку торік. Договір уклали на майже 9 мільйонів. Понад 6 мільйонів мали бути гроші з Державного фонду регіонального розвитку. Решта – близько 3 мільйонів з обласного бюджету. Фактично, держава профінансувала об'єкт на близько 4 мільйони гривень. І тиждень тому додатковою угодою зменшили вартість робіт до 6,5 мільйони гривень. Роботи виконувало підприємство «Сумбуд». Міняли дуже багато, починаючи від кисню, і кінчає перегородками і так далі. Робота тривала, в общем-то, півроку. Ну, там залишилось на цей рік, в цьому році доробляли теж. В прошлому році грошей не вистачило у їхніх предшественників. І, так сказати, це оставили до цього року. Введення вже пройшло в цьому році. Внутрі поміняли все. Залишилось на наружі. Залишилась каналізація. Залишився водопровід. Не в смислі зекономили на матеріалах там чи на чому, то просто коли робили перерахунок коштор, тут вийшло так, що первоначально був просто ремонт. Коли ми прийшли сюди, возник вопрос капітального ремонту і перебудови всього приміщення. Було зроблений додатковий кошторис. І от сумарно те, що залишилось по першому кошторису і другому, у нас вийшло там около 2 мільйонів зекономити. Приміщення, де поліклініка онкодиспансеру знаходилась раніше, на вулиці Привокзальній, використовуватимуть для стаціонарних хворих. Там, де було наше раніше поліклінічне відділення, ми хочемо створити, усі хочемо створити на 40 ліжок сучасне хіміотерапевтичне відділення. Тому що ті умови наразі, які у нас є, це старий корпус, старі палати. Етап наступний, мабуть, розвитку оснащення нашого такого будівлі і так далі, це хіміотерапевтичне відділення. У цьому приміщенні на Троїцькій 48 приймати онкохворих людей області планують за тиждень. Після того, як привезуть всі меблі та підключать всі потрібні апарати. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. За документами, які опубліковані у системі публічних закупівель «Прозоро», на рахунок «Сумбуду» перевели за виконання роботи понад 10 мільйонів гривень. Останній платіж зроблений тиждень тому. Зазначу, поліклініка онкодиспансеру розмістилась у колишній поліклініці обласної лікарні. Остання виїхала звідти у грудні 2017 року. Ми показали фото капітального ремонту поліклініки онкодиспансеру Миколі Пидоренку. Чоловік пересувається на візку та попросили його оцінити доступність приміщення. Я не розумію, навіщо робити цей об'єкт в такому складному приміщенні для маломобільних груп, так? Коли там треба ці технічні умови робити з нуля, коли можна зробити в місті, де не потрібно буде долати скільки сходів, де буде ліхтова шахта.
Ну, я вважаю, що замовники перед тим повинні були подумати, що це будуть тяжкі онкохворі люди. І замовляти такий проєкт, який не буде враховувати доступність до другого поверху, де саме будуть вести прийом лікарі, то це злочин проти цих людей. Це дуже великий стрес, знаю, на собственному досвіді. Не один раз мене раняли, не то, що були неуважні, просто це складно, це сходи, люди, повинно бути багато місця, повинно принаймні бути 4 людини, які зможуть по углам взяти. На Сумщині захворюваність на онкологію на 30% вища, ніж у цілому по Україні, так сказав сьогодні головний лікар онкодиспансеру. На початок цього року понад 35 тисяч пацієнтів перебувають у них на обліку. На сайті «Суспільне медіа» ви можете прочитати більше у спеціальному матеріалі за інформацією обласного управління статистики. Мої колеги звели докупи найчастіші причини смерті мешканців області. Сьома смерть від ускладнень COVID-19 на Сумщині. Сьогодні померла пацієнтка, яка лікувалась у Шосткинській лікарні. В неї був спочатку захворів син, і потім це все діло, він не сказав, що він приїхав сам з Росії, це було на початку місяця, він не сказав, що він живе окремо, і не сказав, що в контакті була в нього мати. І тому, так сказати, слишком занадто пізно поставлений діагноз. Ну, а далі властивості організму. У цілому нових інфікованих в області на ранок 21 липня не виявили, а таких, які одужали, нарахували 15 людей. Де саме та скільки людей одужали, ви зараз можете бачити на своїх екранах. Загалом інфікованих в області з початку епідемії 371 людина, з яких 322 одужали. Сумська лікарка 2 місяці прожила у статусі ковід-інфікованої, а потім дізналася, що вірусу у неї не знайшли. У травні жінка потрапила у коло контактних осіб після виявлення випадку коронавірусу у Сумах. В обласному лабораторному центрі їй зробили тест, який виявився позитивним. Коли ж ці самі проби перевірили у київській лабораторії МОЗ, з'ясувалося, що вони негативні. Більше про цю історію розкаже Олена Рашевська. Я как какой-то преступник сидела и ждала, что вот-вот у меня разыграется заболевание. Я была обречена в какой-то мере по возрасту. Я относилась к категории риска тяжелому течению. Поэтому я уже собирала с мыслями, может, я последний раз там живу или как. Вот. Ну, родственники, конечно, безусловно. Очень переживали, звонили. Тетяна Гуєва – пульмонолог, працює в обласній лікарні та за сумісництвом у приватній клініці, яку і вважали місцем, де заразилась жінка. В період початку коронавірусної хвороби ми працювали тільки в онлайн-режимі, тобто ніяких прийомів в нас не було. Але одного разу у суботу до нас прийшла жінка, яка стукала у двері, яка попросила допомогти, бо вона завела кота і в неї почалися алергічні прояви. Прийом пацієнтки здійснювався на відстані 3 метрів. Наш лікар був повністю одягнений в засоби індивідуального захисту. Потім ми дізналися, що у пацієнтки, яка була в той день, в неї як ургентна хвора, якоби з'явилась коронавірусна інфекція. Лабораторний центр знайшов всіх контактних осіб, у тому числі нашого лікаря. Приватну клініку і пульмонологічне відділення в обласній лікарні закрили на карантин. Як нам розповіли в обласній лікарні, у пульмонології пішли на самоізоляцію 6 працівників, визнаних контактними. Ще кілька залишилося жити у відділенні. У нас є в закладі епідеміолог, який проводив розслідування, було визначено коло контактних осіб. В тому числі у нас у відділенні були хворі. Безумовно, відділення було закрито. У відділенні залишались медичні працівники, які були зобов'язані надавати медичну допомогу цим хворим. І поки ці хворі вимагали лікування, то і працівники знаходились на ізоляції у відділенні. Тобто вони жили там?
вони жили там. Коли закінчився термін лікування, вони були виписані і з рекомендацією продовжити самоізоляцію уже за місцем їх проживання. Це було два лікарі і середній медперсонал, дві особи і молодший медичний персонал, одна особа. Ніяких проявів хвороби у Тетяни Гуєвої так і не з'явилося. Згодом зробили ще два тести, вони виявилися негативними. Жінка засумнівалася, а чи хворіла вона взагалі, спробувала це з'ясувати. Тому мене просто заінтересувало. Дійсно, був позитивний аналіз. І по моїй просьбі я писала письменне заявлення. Мій образець першого аналізу, який храниться, був відправлений в Київ, референтна вірусологічна лабораторія. Пришел ответ на прошлой неделе о том, что он отрицательный, негативный. Вируса COVID в образцах не получено. Два місяці ми просили лабораторний центр відправити до Києва, до МОЗу України, до референтної лабораторії. Цей перший ПЦР-аналіз, ну, ніхто цього не робив. Всі казали, що вже статистика пішла, тому нема чого далі казати. Це результат аналізу від Міністерства охорони здоров'я України, референс-лабораторія вірусологічних досліджень МОЗ України, де вказано, що перший, той, що до них надійшов, який був зроблений у місті Суми, позитивний. Вони його ще раз перепровірили, і він негативний. Тобто на сьогоднішній день можна стверджувати, що коронавірусної інфекції не було. У приватній клініці чекають, що Сумський лабораторний центр спростує діагноз, а поки намагаються з'ясувати, як цей випадок їм документально оформлювати. Сама ж Тетяна Гуєва досі долає його наслідки. Було написано об'явлення красними чернилами, карандашом, огромне, що в нашому під'їзді живе сім'я ковідна, що вони нарушають режим, посещають, пользуються ліфтом, виходять і так далі. Тоді я позвонила в поліцію і, в общем-то, потом сняли это объявление. Ну, и по сей час, ну, как бы, люди сторонятся. Детей мы боимся, мы не выводим сейчас, мы боимся, что их ударят или побьют, мало ли. Потому что дети ж учат от взрослых, что надо сторониться. Морально мне крайне. И я, ну, как бы, выхожу на медикаментах из этого состояния. До сих пор это рано. Олена Рашевська, Ігор Стрельцов, Олександр Гордус, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. І ми маємо коментар заступника керівника обласного лабораторного центру щодо цієї історії з подвійним результатом одного і того ж тесту на COVID-19. Михайло Мацюк каже, не може назвати діагноз помилковим і пояснив чому. Вона пройшла обстеження методом ПЛР, то в неї було встановлено наявність фрагментів вірусу РНК, вірусу SARS-CoV-2. Вона оперує тим, що проходила якісь тестування на ІФА, і вони які негативні обоє, але однак жодного результату сімейний лікар нам не предоставив. Ті системи мають самі по собі похибку, апаратура має теж похибку, люди теж. Я особисто діагнози не встановлюю, ми відповідаємо за лабораторне обстеження. Діагноз встановлює лікар. Тобто діагноз COVID-19 якийсь встановлював лікар, який, і сімейний лікар, який встановлював цей діагноз. І тому знімати діагноз, якось його міняти там і так далі, для цього існують експертні комісії. Зразок із 6 травня знаходився в морозильній камері. Як він переніс це заморожування, я не знаю. Коли зразки ми направляли, самі перші зразки, і потім зразки направлялися, вони знаходилися в замороженому вигляді не більше там 2 тижнів. А тут пройшло майже 3 місяці. Тут є дуже багато нюансів. Теж системи є різних виробників. Я не знаю в референс-лабораторії, якою теж системою користуються. Додам, у березні цього року на Сумщині вже був конфлікт через результати тестування. Тоді в Конотопському районі померла жінка від ускладнень після інфікування коронавірусом. Перший тест у неї був позитивним, другий – після смерті негативним. Перевірка у Київській лабораторії підтвердила правильність першого позитивного тесту.
Сьогодні мало виповнитися 28 років заступнику командира бойової машини 72-ї окремої механізованої бригади Олексію Приходьку. Народився він у Глухові, виріс у Ромнах. Мені згадується, який він твір написав. Куди б мене не закинула доля, я завжди буду патріотом. Він обожнював українську мову, вчив гарну англійську, обожнював тварин. У нього досі кішечка у хаті живе і спить на ліжку Олексія досі, яку він врятував на шкільному подвір'ї від зграї собак. Перший контракт про службу у Збройних силах Олексій Приходько підписав у жовтні 2011-го. З початком російської агресії підрозділ, де служив Олексій, розмістили на кордоні з Росією у Луганській області. У червні 2014 року протитанкова керована ракета, випущена з російськими бойовиками, поцілила у бойову машину піхоти, біля якої стояв Олексій Приходько. Посмертно чоловіка нагородили орденом за мужність 3-го ступеня, йому був 21 рік. Тата, коли загинув Олексій Приходько, ми влаштовуємо мітинг біля школи. Запрошуються батьки цього хлопчика, зародичі приходять, приходять представники громадськості, міської влади, і біля дошки пошани, яка прибита в нас на порозі біля школи, ми влаштовуємо невеличкий мітинг, де класний керівник промовляє слова. 1 вересня і останній дзвоник. У нас завжди є хвилина пам'яті на загальношкільній лінійці, де учні 9 класів покладають квіти до дошки пошани Олексія Приходько. Через карантин випускники сумських автошкіл, які мали 2 місяці тому скласти іспити на водійське посвідчення, тільки зараз здають теорію і практику. Крім того, відбулись зміни у правилах здачі. Все йде під відеозапис. Як сьогодні у Сумському центрі МВС складали екзамени на водіння, бачив Ігор Стрільцов. За фішечкою останньої робимо розворот вправо. Під'їжджаємо до паралельної парковочки і здаємо задом. Світлана Ядрець тільки-но пройшла етап водіння на майданчику. Наступне – водіння вулицями Сум. Чи склала його, ще не знає, але обізнана з тим, що має можливість його оскаржити. Чули ви таке, але такого робити не будемо, адже помилки зразу видно. Інструктор автошколи, який її вчив, говорить, здала нормально. Якби такі типові помилки можуть бути у учнів, навіть на екзамені, так як вони навчаються, але іменно таких якихось серйозних ошибок я не побачив. Оскарження результатів – одна з новацій. Також тепер іспити проводять під відеозапис. Відеофіксація, так, вона у нас була запроваджена півроку тому назад, вона була обов'язковою, але особа, яка екзаменується, могла відмовитися від неї. Зараз, на сьогоднішній день, в зв'язку із змінами, відеофіксація обов'язкова, тобто громадянин вже не може відмовитись. І змінились трошки сам порядок прийняття іспитів. 10 хвилин, мінімум 10 хвилин на майданчику для початкового керування і мінімум 20 хвилин в умовах дорожнього руху. І ще одна зміна – час екзамену. Раніше на практичний іспит виділялося 15 хвилин, зараз мінімум півгодини. Також змінили умови підтвердження стажу керування, щоб отримати категорію Е. Стаж керування підтверджується документами на власний транспортний засіб, тобто свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, або ж довідка з місця роботи про підтвердження стажу відповідного, або це може бути також довіреність та свідоцтво про реєстрацію у разі, якщо громадянин не є власником свого транспортного засобу. Загалом основні нововведення стосуються отримання прав на водіння авто з причепом, підтвердження водійського стажу, складання іспитів та анулювання водійського посвідчення. Були дуже довгі перериви, майже місяць, можливо, навіть більше. Простіше ж, коли ти постійно їздиш, набираєшся опиту і потім здаєш екзамен. Якщо ти проїздив декілька занять, потім карантин ти взагалі не їздив, потім знову поїздив, потім знову не їздив, ну, це якось дуже важко. Мрію на гарну роботу влаштуватися. І водійське посвідчення для мене – це пріоритет, тому що на роботу мені потрібні водійські права. Я настроєн з першого разу здати, тому що в мене варіантів нема. Я не розраховую тут ходити тижнями. Як тільки нововведення вступає в силу,
не зразу починають розуміти, як цим користуватися. І може хтось, якщо і захоче свої права відстоювати, буде важко. До практики з водіння допускають лише тих, хто склав теорію. Сьогодні з групи у 20 людей 5 не допустили. Ігор Стрільцов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. І на цьому я вам дякую за увагу. Побачимось на Суспільному. Бережіть себе і своїх рідних.